Спроба номер два. За право потрапити у фінал співатимуть і сестри, і Владислав. Зараз ми обнуляємо їхній результат, і все залежатиме від вашого другого голосування. Давайте підтримаємо оплесками чарівних сестричок Данилових. Будь ласка. Порвіть їх, порвіть їх. Добре. Все, давай. Давайте. Давай. Да что ж вы с ней как с ребенком? Она уже взрослый человек, 7 лет ребенку. Она бубочка. Девчата, давайте. Музиченьки, прошу вас заграти, бо для вас я дуже сильно хочу заспівати. Заспівати співаночки, весело, весело, про мою чудову землю, про міста і села, про сині гори. Манюня проигрывает. Про край чудовий, про край зелений, рідну мою країну. Балів. Дякую. Дякуємо.